У стані алкогольного сп'яніння та без документів. У Сумах патрульні зупинили водія на вулиці 20 років Перемоги, який порушив правила і проїхав на червоне світло. На вимогу патрульних водій зупинився та замість спілкування одразу почав тікати. Як з'ясувалося, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння і не мав жодних документів при собі. Вибіжали з машини, почали тікати. Відео ж у нас ззаді, відеорестратор. Я бачив все. Ну так що? Тільки за свої. Що з того? Ну я ж кажу, штраф по суду буде 17 тисяч і лишення на год вам буде. А без лишення? Без лишення ніяк. Жодних документів на право керування чоловік не надав, а згодом патрульні встановили, що він взагалі не має права керування. Від проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки та в закладі охорони здоров'я 30-річний сумчанин відмовився.